М'яко кажучи, невдало почався тиждень у водіїв цих «Пежо» та «БМВ». На світанку на столичному шосе, неподалік в'їзду у Київ, вони не змогли розминутися. Попередньо БМВ рухався по трасі в сторону Обухова. «Пежо» виїжджав з лісової просіки, мав намір повертати в сторону Києва. Зіткнення автомобілів сталося саме під час маневру «Пежо». На місці події наша знімальна група застає ось таку картину. Розтрощена вщент передня частина БМВ. Зім'ята ліва, водійська сторона «Пежо». На місці вже кілька екіпажів поліції та кілька карет швидкої. Згодом вдалося дізнатися, що це водій «Пежо». А за кермом БМВ була жінка. Її вже забрала швидка. Враховуючи стан її автівки, стає очевидним, що жінка врятувалася дивом. Удар був надпотужним. За версією присутніх поліцейських, кермувальниця БМВ і справді народилася у сорочці. Та припускають, хто став винуватцем цієї автотрощі. Їй повезло. Їй повезло. А предварительно хто откуда по поврежденню там розворачувався? Попередньо «Пежо» виїжджав з просолочної вулиці в сторону Києва, а Вершня йшла з Києва на відбулося зіткнення, це попередньо. Тобто це предварительно по вині «Пежо», правильно? Він же должен був пропустити. Ну, звісно. Та поліцейські наголошують, ще треба з'ясувати багато деталей зіткнення. Одна з них – це швидкість, з якою рухалися автомобілі. Адже столичне шосе – один з найнебезпечніших автошляхів, на якому водії розганяються до космічних швидкостей. Наприкінці листопада нововстановлена на столичному шосе електронна система TrueSign зафіксувала небачений антирекорд перевищення. Одна з автівок проїхала зі швидкістю, яку інакше, ніж убивчою, не назвеш. 288 кілометрів на годину. Через вранішні зіткнення на трасі Обухів-Київ утворився серйозний затор на в'їзді до столиці. У деталях ДТП продовжують розбиратися поліцейські. Більше новин про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на нашому офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.